Привіт усім! Ми знову у Dynamit Gym. З вами Володимир Стецюк. Ви на каналі модернізованого, силового та функціонального фітнесу «Сильна нація» у рубриці «6 патернів людських рухів». І сьогодні ми будемо розглядати шостий шаблон – ротацію. Поїхали! Отже, ротація, як і всі функціональні шаблони рухів, виконується з різними видами обтяження та без нього. Але попри це, слід нагадати, що на каналі «Сильна нація» з Володимиром Стецюком відрізняють ізольований та функціональний види даного шаблону руху. Більш детально про відмінності між цими двома видами поворотів, а також про анатомію, фізіологію і взагалі про користь та актуальність даного шаблону, ви можете дізнатися з теоретичного випуску, викладеного на нашому каналі раніше. Нагадаю лише про те, що другий варіант повороту, тобто функціональний або атлетичний, нас цікавить найбільше, адже він є більш безпечним для поперекового відділу хребта і залучає до роботи більшу кількість м'язів. Даний вид повороту – це основа метань, удару та інших схожих елементів, які зустрічаються в спорті та у побуті. Можливо, я розчарую пошановувачів обертаючих рухів, але на нашому каналі про цей вид ми не так часто будемо говорити, незважаючи на його безперечну актуальність. Ротаційні рухи – це у більшій мірі спеціалізація таких видів спорту, як бокс, єдиноборства, метальні дисципліни та ті види спорту, де використовуються ракетки. Для звичайних любителів фітнесу і особливо для людей з недостатнім досвідом тренувань або з проблемами та травмами поперекового відділу хребта, цей шаблон внаслідок його складності може бути незрозумілим, а отже малоефективним і навіть екстремальним, особливо якщо його виконувати з додатковим обтяженням. Також хотів би наголосити, що правильність та ефективність виконання поворотів у більшій мірі залежить від того, наскільки ефективно людина володіє іншими патернами руху, такими як присідання, нахил, жим, тяга та випад. Також, перш ніж приступити до виконання складних поворотів, слід навчитися тримати нейтральне положення хребта. Тому звичайні планки та інші види стійок на першому етапі тренувань будуть давати набагато більше користь, ніж самі повороти. Хоча такі ротаційні вправи, як лісоруб у різних напрямках, TRX Power Pull або хоча б Т-повороти, має навчитись виконувати кожний. Щодо обладнання, то у даній ситуації немає великого значення, з яким саме видом обтяження виконується поворот. Тут все буде залежати від складності вправи та інтенсивності навантаження. Ротації – це чудовий спосіб для того, щоб тренувати загальну функціональну витривалість та покращувати силу і провідність м'язів всередині тіла. Але виконувати цей рух з великим навантаженням і тим паче намагатися встановлювати рекорди на один або навіть три повтори – це безглуздя та ризик отримати травму будь-якої частини вашого тіла і у будь-який час. Для цього є інші фундаментальні рухи зі штангою. Ну і найголовніше – не забувайте користуватися послугами кваліфікованого спеціаліста з силового та функціонального тренінгу, для якого здорове покоління та сильна нація не є порожнім звуком. Ну що ж, дорогі друзі, наш випуск підійшов до завершення. Сподіваюся, вам було цікаво. Ми дякуємо клубу Dynamit Gym за гостинність. Зустрінемося у наступних випусках «Сильної нації».